Так, але ж вона ні в чому не винна. Вони сім'я ворогів, розумієш? Вони мусять бути виселені звідси, ти розумієш? Батько, але ж... Тому що там кров, ти бачив на тротуарі? Оце зараз стріляли в твого батька. Батька твого стріляли. Я не хочу, щоб на цій землі проливалась кров і була на тротуарах, розумієш? Які ж вони вороги? Вони з німцями, з поляками воювали. І зараз воюють лише за свою свободу і незалежність. Друг мій! Яку незалежність? Все життя вони воювали один з одним, ти розумієш це? Це я тобі кажу як рядовий партії. І ти як комсомолець маєш знати, що якщо ворог не здається, його знищують, щоб нарешті на цій землі був спокій. Вони всі мають бути звиселені звідси. Все! За номер 0078-42, 44-й рік, Москва. Наказую вислати в окремі краї Союзу РСР всіх українців, які проживали під владою німецьких окупантів. Виселення проводити тільки вночі і раптово, щоб не дати можливості сховатися тим, які могли б попередити членів сімей, що знаходяться в Червоній армії. Народний комісар внутрішніх справ Берія, зам народного комісару оборони Жуков. Ось так. Але українців рятувало тільки те, як сказав Хрущов на 20-му з'їзді партії, що не було їх чим вивезти.